В будинку дитини зараз перебувають 116 дітей – від народження і до 4 років. У нас діти є вдома дитина, тобто діти з неблагополучних сімей, які по яким-то причинам були відібрані в цих сім'ях і потрапили в дом дитина. Таких дітей у нас на сьогоднішній день 80, і 36 дітей – це дітки, які знаходяться на реабілітації. Співробітники запевняють, такий подарунок дуже цінний. Учитывая, что бюджетное финансирование не очень позволяет нам там, покупать дорогие подарки, дорогое питание, то поэтому, конечно же, мы очень рады и очень благодарны. Мед – это очень полезный продукт, там масса витаминов, микроэлементов, которых мы не можем получить из других продуктов, поэтому, конечно, он очень ценный. Потребление меда и пчелопродуктов помогает оздоровить детей, помогает пополнить рацион необходимыми продуктами питания. Організатори не пам'ятають, коли саме започаткували таку традицію. Проте згадують, що понад 10 років тому, коли вперше завітали до будинку дитини привітати малечу, щирі посмішки дітей стали стимулом продовжувати благодійну акцію. Это какое-то повеление души, какой-то такой внутренний порыв, желание. То есть мы не смотрим, актуально, не актуально, выгодно, невыгодно. Но мы так решили, нам хочется это сделать. Пчеловоды уже с пониманием относятся к этому, никого не надо уговаривать. Когда говоришь о том, что мы хотим провести акцию и передать мед в дом ребенка, все положительно отзываются. 50 кілограмів меду вистачить на півроку. Вдячна малеча підготувала для бджолярів концертну програму. Водили хороводи, розповідали вірші та співали. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.